Дивом ніхто не постраждав. У місті Дубно водій легковика зніс зупинку. Хотів на дорозі обігнати вантажівку, однак не врахував ситуацію і в'їхав у зупинку громадського транспорту. На щастя, там не було людей, пощастило і водію легковика, він не постраждав. За скоєне доведеться заплатити штраф. Вчора в Дубні близько 10 ранку водій автомобіля ЗІЛ рухався вулицею Кременецькою. Він завчасно увімкнув показчик повороту відповідного напрямку та почав здійснювати маневр повороту ліворуч. Заїжджав на АЗС. А у цей же час водій авто Ford Focus почав здійснювати обгін вище зазначеного транспортного засобу. І не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, та для того, щоб уникнути зіткнення з автомобілем ЗІЛ, здійснив наїзд на перешкоду, а саме на зупинку громадського транспорту. Внаслідок чого ТЗ Ford Focus отримав механічні пошкодження.